ще. Знаєте, є зараз така популярна, класна пісня. Зі снігом щось. All the weather outside is frightful, and the fire is so delightful. And since we no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Своє американське. Співаєте і співаєте, а свого ніц не знаєте, чому на вас. Знаєте, а на уроки прибрала. Боже ж ти мій, Боже, та де то таке колись було, як ми дівками були? Були нормальні колядки, були нормальні щедрівки, були? Тоже були. А такого не було. Та все ті ваші смартфони, телефони, гаджети. Діджиталізація. Істинна правда, воно гляне, не хто